Ідеальний стан. S2. 150 коней, шестерка з турбіною. Стан нового комбайна. 200 мотогодин. Все рівненьке. Ремінь John Deere оригінальний, як новий John Deere, як новий. Так. Тут сухеньке підбарабання, як нове, рівненьке, бичі так само. Циліндрик не тече. Так, тут. Не видно. Тут погано видно. Теж John Deere. Тут не розбирався по самих блоках. Не розбирався. Абсолютно нічого не розбирався. Не розбиралася, не міняно, так по цьому все гарненько. Ось так все виглядає. Соломотряси всі ціленькі, з датчиками, підшипники нового типу. Розбиті решета. Зараз включу фонарик. Просто суперовий стан. Так. Це переводиться. Насічка. Щоб дорізу показати ножі. Так. Ржавчини ніде немає абсолютно. Так само тут нічого не розбиралось. Тут ще фарба, тут не протерто, зірочка як нова. Зараз відкриємо. Викрутка наклонної, довга наклонна. Шнек шофар. Бункер не витерти. Так. Зараз ще залізем.
Все як нове. Шивка ціла, сідушка ціла. Так, тут не затертий. Дві 134 години. Жаточка ідеальна. Таромір працює. Так, зараз запусту.
Ось такий комбайник. Кого цікавить, дзвоніть.